Ай, гарно білет підсвічується. Звучала пісня в виконанні заслуженого артиста України Ростислав Кушино. Сьогодні співає в Палаці культури Шевченка 19.30. Також в концертній програмі бере участь віртуоз-акордіоніст Юрій Дякунчак. Незабаром артисти будуть біля нас. Ви будете мати чудову нагоду поспілкуватись, отримати автора. Послухаємо анонс концертної програми у їх виконанні. Зараз для вас співає Ростислав Кушино. В його концертній програмі ви послухаєте класику, українську народну та естрадну пісню.